Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Рішення господарського суду щодо дачних ділянок, які садоводи мають звільнити до 9 вересня, суддя оголосить в понеділок. Такий підсумок першого засідання. З 22 серпня тих, хто не розмитнив авто на євро-номерах, штрафуватимуть. Які штрафи чекають водіїв, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Дві 10-тонні гармати і два тягачі 44-ї артбригади, які нещодавно повернулися зі Сходу, сьогодні демонстрували на виставці бойової техніки в Тернополі. Чи призупинить господарський суд рішення Тернопільської міськради про демонтаж споруд в садівничому товаристві «Ювілейний», що по вулиці Київська-Тарнавського в Тернополі, буде відомо в понеділок, повідомив захисник позивача Павло Варода. Сьогодні у господарському суді відбулося перше підготовче судове засідання щодо 230 дачних ділянок в Тернополі, що по вулиці Київська-Тарнавського, 9, які садоводи мають звільнити до 9 вересня. Там побувала і наша знімальна група. Перед входом господарського суду зібралися садоводи з плакатами. Маю діляночку в цьому садовому товаристві. Ще мої батьки керували. Радянська влада дала, коли, а партія «Свободи», до якої належить, надав. Він так боровся проти тої влади злочинної, яка цей. А тепер що ж він повторює? І це чисто рейдерське захоплення. Підготовче судове засідання відкрив суддя Ігор Шумський із 35-хвилинним запізненням о 16:25. Засідання у справі 921-438/19 за позовом садівничого товариства робітників службовця Тернопільського відділення Львівської залізниці, доповідача Тернопільської міської ради, третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, на стороні відповідача управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради, комунальне підприємство фірми «Тернопільбуд» інвестзамовник, про визнання недійсними рішень Тернопільської міської ради від 5 жовтня 2018 року за номером 728-145 про створення рекреаційної зони парку за адресою Київська-Тарнавського. Захисник садівничого товариства робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці «Ювілейне» Павло Варода просить суд долучити дві заяви від позивача та клопотання про зупинення дії рішення міськради про демонтаж дачних споруд на час розгляду справи. Суд ще не прийняв рішення по справі, але Тернопільська міська рада вирішила, не дочекавшись остаточного рішення у справі, прийняти нові рішення, яким фактично нівелювати захист права садівничого товариства у суді і надати можливість надалі виконати те рішення суду, яке буде ухвалено, можливо, на користь позивача по справі. Усвідомлюючи, очевидно, як на мене, незаконність прийнятих рішень, Тернопільська міська рада зараз вживає невідкладних заходів щодо, можна сказати так, видворення членів садівничого товариства цієї земельної ділянки та проведення тих робіт, які вони там запланували. Представник міської ради, заступник начальника управління правового забезпечення Віталій Гірняк заперечує. Виходячи з вимог статті 125 земельного кодексу, таке право виникає з моменту державної реєстрації, що останнім не було представлено. Зокрема, хочу зазначити суду також про неможливість виконання заходів забезпечення позову шляхом заборони міській раді виконавчої комітети вчиняти певні дії, оскільки позивище вказано лише на площі земельної ділянки, однак будь-яких чи графічних матеріалів, чи будь-яких відомостей з державного земельного кадастру, в даному випадку не надано. Тому я вважаю, що не підлягає задоволення. Після 30-хвилинної перерви суддя Ігор Шумський оголосив, що рішення повідомлять у понеділок. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, 230 дачних ділянок в Тернополі, що по вулиці Київська-Тарнавського, 9. Садоводи, які ними користуються, мають звільнити до 9 вересня. Таке рішення прийняли 30 липня на виконкомі Тернопільської міськради, повідомила секретар цього садового управління Любов Кійко. Вчора на території садівничого товариства була і наша знімальна група. Це садівниче товариство робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці «Ювілейне». Секретар цього правління Любов Кійко показує документи і каже, що у 1967 році райвиконком виділив 24 гектари землі для користування залізничникам. 91-річний Сергій Зубко, який пропрацював на залізниці 35 років, отримав 6 сотих землі.
Чоловік у 1970 році збудував будинок, посадив сад і город. Нині тримає пасіку. Залізничний начальник відділу нашого, Сіріков був такий, вирішили зробити ці такі діляночки виділити, щоб можна було сад посадити. Назбиралось тут скільки, там не пам'ятаю, скільки було, 300-400 чоловік. 69-річний Іван Мечник, як і його батьки, працював залізничником. Земельну ділянку 6 сотих у 1967 році отримав його тато. На території садівничого товариства мають засадити парк та побудувати будинки, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Садоводам виділили землю у селі Малашівці Зборівського району. Щодо учасників садового товариства «Ювілейне», то цими замість земельних ділянок, якими вони користувалися, їм виділено іншу земельну ділянку. Всі учасники садового товариства можуть просто написати заяву і отримати аналогічну земельну ділянку на території Тернопільської громади. Це село Малашівці, там є земельна ділянка для всіх 230 учасників, тобто є величезна територія. Частина земельної ділянки буде виставлена на аукціон під будівництво декількох будинків для того, щоб за ці кошти, виручені з аукціону, провести роботу з облаштування даного парку. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 22 серпня тих, хто не встиг розмитнити свої авто на євро-номерах, штрафуватимуть. Які штрафи чекають водіїв на євро-номерах, розповів під час брифінгу заступник начальника протидії митним порушенням і міжнародної взаємодії Тернопільської митниці Володимир Петрук. Детальніше про це далі у сюжеті. Андрій Тернопільський придбав автомобіль Opel Vectra за $900 у Польщі. Авто 1998 року випуску, об'єм двигуна 1,6 газ-бензин. Чоловік розповів, скільки вартуватиме розмитнення. Окремо особисто рахував згідно відповідних коефіцієнтів розрахунку автомобіля. Вартість розмитнення даного транспортного засобу стартує від $2000 до $2500. Автомобіль невигідно розмитнювати, тому що він 98 року випуску. Тому що залишається дуже обмаль часу до введення цих драконівських штрафів за порушення везення, за порушення митного законодавства. Тому автомобіль я не розмитнюватиму, а здаватиму на авторозборку. Цей «Мерседес Світа» 2005 року із двигуном 2,2 на дизелі купив тернополян Віктор Лехман у Литві за 3 тисячі євро. Розмитнювати його не буде, бо за підрахунками чоловіка це обійдеться йому в $4000. Каже, придбав за кордоном ще автомобіль Ford Mondeo. В Польщі два куба, 2002 рік, Ford Mondeo. Я за нього дав 25 тисяч гривень на наші гроші, а розмитнення обійдеться десь в районі 70 тисяч гривень. Почекати до нової сесії, нової Верховної Ради і чекати, можливо, будуть зміни по закону, по розмитненню. Не буде змін, то тоді прийдеться розмитнювати. Поліція має зупиняти автомобілі на євро-номерах. Якщо буде встановлено, що даний автомобіль перебуває на території України з порушенням терміну тимчасового везення, то на місці буде складений штраф у розмірі 8,5 тисяч гривень, розповів начальник управління патрульної поліції Тернопільської області Олег Сороковий. У випадку повторного порушення штраф зросте вдвічі. Заступник начальника Тернопільської митниці Володимир Петрук розповів про штрафи євробляхарів після 22 серпня. Відповідно до статті 470 Митного кодексу України, якщо термін перевищено від одного дня до 10, штраф складає 3400 гривень. Якщо термін перевищено більше, ніж на 10 днів, але не більше 20 днів, штраф складає 8500 гривень. Якщо термін перевищено більше, ніж на 20 днів, але не більше, ніж на 30 днів, штраф складає 85 тисяч гривень. Якщо термін ввезення перевищено більше, ніж на 30 днів, то в такому випадку штраф складає 170 тисяч гривень. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. Їх власники мали за півроку до 24 травня 2019 року розмитнити автівки. Якщо водій більше як на місяць протермінували розмитнення, мали оплатити 170 тисяч гривень штрафу або автомобіль могли конфіскувати. До 22 лютого 2019 року на розмитнення діяла знижка 50%. За даними Державної фіскальної
Федеральної служби за пільговий період розмитнили понад 218 тисяч машин в Україні, з них 4379 в області. Тоді до держбюджету надійшло більш як 13 мільярдів гривень. На Тернопільщині понад 270 мільйонів гривень, повідомив начальник Тернопільської митниці Державної фіскальної служби Оксана Антонович. 15 та 16 травня євробляхарі мітингували під Верховною Радою, що продовжили пільговий період для розмитнення. 16 травня депутати Верховної Ради України ухвалили закон, яким відтермінували на 90 днів до 22 серпня запровадження штрафів. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Виставка бойової техніки 44-ї окремої артилерійської бригади сьогодні відбулася в Тернополі. На паркувальному майданчику торгівельно-розважального центру «Подоляни» армійці представили елементи військового спорядження, яким користуються під час виконання бойових завдань. Зокрема, це 2 10-тонні гармати «Гіацинт» і 2 військові тягачі «КРАЗ», які нещодавно повернулися зі сходу України, каже пресофіцер артбригади Юрій Кульпа. За його словами, такий захід організували, щоб популяризувати військову службу за контрактом. Як це було, Анжела Шова бачила. Військовослужбовець Степан Калитка, який у 2018 році служив на сході України, показує гармату «Гіацинт». Зафіксовуємо, виставляємо. З цією гарматою відпрацювали на сході. Так, в роботі вона в ідеальному стані. 24-700 стріляє, максимальна дальність стрільби. Сьогодні тут також представлено 2 військові тягачі «КРАЗ», які у травні цього року повернулися зі сходу. Військова машина спеціально для перетаскування пушок, там все різне. Сержант Тернопільського міського військового комісаріату Юрій Смірнов демонструє 17-річному тернополянину Віталію Подоляку, як збирати автомат. Хлопцям показуємо будову автомата АК, показуємо розборку-зборку, як правильно збирати, щоб хлопці, молоді хлопці знали, що таке зброя. Повністю складаю перший автомат. Раз. Складно? Трохи є. Тернополянка Валентина Борис прийшла на показ військової техніки з синами. Старшому Владиславу 5 років. Військовослужбовці допомагають йому приміряти бронежилет. Наш синочок зацікавився воєнною технікою. Недавно ми придбали книжечку, де є вся техніка воєнна. І він вчив всі машинки, так? І захотів побачити. За словами виконувачки обов'язків заступника командира Тернопільської окремої артилерійської бригади Юлії Шкугри, представлену на показі військову техніку використовували під час бойових дій на сході України з 2015 року. Минулого року наша військова частина перший раз за 4 роки вийшла з зони АТО. Вся техніка вийшла, і от ви можете подивитися наглядно, як вона виглядає. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Показ військової техніки та озброєння Тернопільської окремої артилерійської бригади супроводжував оркестр тернопільських артилеристів. Музиканти під керівництвом військового диригента Тараса Когута виконували українські композиції. Благодійна акція «Подаруй тепло» розпочалася в Тернополі, в парку Шевченка. За словами організатора Назарія Риженка, під час заходу проводять майстер-класи для дітей, організували настільні ігри і виступ тернопільського гурту «Видих». В такий спосіб, каже Назарій Риженко, хочуть зібрати кошти для онкохворих дітей. Більше про це Богдана Сарабун розповість. Ми знаходимося на набережні Тернопільського ставу у парку імені Тараса Шевченка. Тут з 16-ї години триває акція «Подаруй тепло». Її організували волонтери англомовного табору «Мескот». Вони збирають гроші для дітей з геріатричного відділення Тернопільської клінічної лікарні. Яна Покора з Одеси розповідає, чому вирішили організувати акцію. Ми їздили сьогодні у госпіталь, клінічна лікарня для онкохворих дітей. Це гематологічне відділення. Там ми поспілкувалися з одним батьком, ще з однією мамою, погралися з її дитиною. У них є такі головні дві проблеми. Вони там живуть протягом декількох місяців, іноді це буває більше термін.
і у них немає змоги готувати їжу дітям. Вони як мають плиту, але вона дуже довго розігрівається. З усіх чотирьох комфорок працює лише одна. Тому ми хочемо залучити людей, щоб вони пожертвували якісь гроші, на, щоб ми змогли купити цю плитку. І також у них є проблеми з душем, тобто там немає дверей, і дітям холодно купатися, митися, тому якщо зберемо більше, то зможемо ще купити двері до душу. Ігнатій Шаталович з міста Дніпро розповідає, у парку є декілька локацій, на яких збирають кошти. Тут ми маємо декілька станцій, ви можете грати в настільні ігри, можете намалювати собі тату, можете просто помалювати. І ще в нас буде виступати гурт «Видих». На одній з локацій Наталія Місюра навчає дітей плести браслети зі стрічок. За цим столиком ми навчаємо дітей, як плести різні браслетики. Ціна від 5 гривень до 15. Всі ці гроші йдуть на благодійність. Це звичайні по-російські фенічки. І це звичайні фенічки, і вони дуже подобаються дітям, вони гарні, їх можна робити з різних стрічок, і вони дуже гарно виглядають. Це дуже цікаво, я хотів почати щось такого, ну, матеріально, щоб давало мені згадку про цю акцію. Виступає на благодійній акції тернопільський гурт «Видих». За словами його солістки Соломії Карчевської, його створили лише тиждень тому. Ми вирішили долучитися, бо хороша благодійна акція, збираються кошти. І чому б мені в таких заходах треба брати участь і допомагати всім, чим можемо? Тому ми з радістю співаємо тут. Виконуємо різні сучасні хіти, які зараз слухає молодь переважно. Організаторами акції є учасники англомовного табору «Мескот». Один з його учасників Назарій Риженко розповідає про історію табору. Це табор від Корпусу миру з Америки. Він відбувається кожен рік в різних місцях. В цьому році у нас Тернопіль. В минулому році був Миколаїв. Це англомовний табір, спрямований на розвиток англійської мови та покращення комунікаційних здібностей людей, також розкриття їх талантів та різноманітних інших можливостей. Назарій Риженко каже, англомовний табір «Мескот» у Тернополі вперше. Цьогоріч у ньому 73 учасники. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Скільки коштів зібрали під час благодійної акції «Подаруй тепло», волонтери підраховуватимуть завтра, повідомив Назарій Риженко. І художник Вартан Маркар'ян презентує 10 своїх робіт в Тернополі в галереї «Бункер Мус». У ці хвилини відбувається відкриття виставки. За словами автора, вона називається «Пробираючи стільки пошепки». Сама ідея виставки з'явилась поступово. І саме ця серія про пошуки людини і екзистенціальної сторони, як їй жити, як існувати. І така метафора кожної гілки – це наша життєва проблема. Тобто через кожну гілку ми маємо переступати і рухатися далі. На цих кадрах ви бачите картини, які презентував художник. Він малював їх тушю та акрилом. Кореспондентам Суспільного Вартан Маркар'ян пояснив значення картини «Пробираючи стільки пошепки», від якої і пішла назва виставки. Ця картина безпосередньо називається «Пробираючи стільки пошепки». Від неї пішла назва самої виставки. Тобто ідея тут – людина пробирається крізь тернистий шлях, і в кінці вона бачить світло. Чому саме серія називається «Небезпека шукає каски»? Тому що людина має звертати увагу на всі проблеми, як персонаж із казки. Він спочатку не знає, що буде з ним в майбутньому, як він себе буде відчувати, але завжди в кінці хеппі-енд. І ось це світло – це є той хеппі-енд, куди кожен з нас потрапляє. Виставка триватиме в Тернополі до 28 серпня. Вартан Маркар'ян працює в стилі графіки. Він член Національної спілки художників України, учасник всеукраїнських резиденцій і міжнародних симпозіумів. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.